Протести в Нових Санжарах на Полтавщині тривали майже добу. Місцеві жителі побудували барикади та перекрили прилеглі до медцентру Нацгвардії території, щоб завадити поселенню евакуйованих з Китаю українців та іноземців. Інформація про те, що після приземлення в жодного з пасажирів не виявили ніяких симптомів недуги, на місцевих не справила враження. Протестояння лише загострювалося. Я проти того, щоб поселяли в населеному пункті. Це середина України. Є полігони військові, ліси є 40 на 40, де можна поселити. І абсолютно безболісно буде. Все нормально було. А сюди привозити? Абсолютно категорично проти. 7 автобусів з евакуйованими прибули до Нових Санжарів пізно ввечері. Колонія, яка перевозила людей до медичного центру, довелося подолати, немов ворожу лінію оборони. У транспорт та правоохоронців, які намагалися розчистити коридор для проїзду, полетіло каміння. В центрі розмістили 45 українців та 27 іноземців, а ще 3 лікарів, які були з людьми на борту спецрейсу. Ознак коронавірусу чи будь-якої іншої гострої респіраторної недуги в них немає, кажуть у МОЗ. Щоб заспокоїти і місцевих, і всю країну, 14-денний карантин разом з евакуйованими відбуде і міністерка охорони здоров'я. Я залишаюся на території закладу. Поспілкувалися з людьми, які знаходяться в корпусах санаторії, перевірили і переконалися в тому, що вони забезпечені, що вони в теплі, забезпечені необхідним харчуванням, що там є зв'язок, завтра ми спробуємо зробити його краще. В результаті протистояння в Нових Санжарах 9 правоохоронців отримали поранення. Поліція затримала 24 особи. Кажуть, відео для ідентифікації тих, хто кидав каміння, достатньо. І вже відкрили кримінальні провадження. Альона Вєтрова, Денис Вєтров, Open News, телеканал «Відкритий».